Тернопільський національний педагогічний університет на порозі виборів ректора. Володимир Кравець, який трохи менше трьох десятиліть очолює навчальний заклад, вирішив відмовитися від подальшої участі у кампаніях. 29-й рік пішов, як я працюю ректором. За цей період вже, вибачте, треба було прийняти таке рішення, тому що, напевно, неправильно так довго бути на посаді, хоча є і сили, і здоров'я. От і саме головне розуміння. Передавати керівництво університетом, запевняє Володимир Кравець, не сумно, бо залишається на викладацькій роботі, яка для нього завжди була більш пріоритетна, ніж адміністративна. І не соромно, тому що є чим пишатися. Постійно в трійці кращих вузів, і то по багатьох параметрах на перших місцях. Серед педагогічних вузів я маю на увазі навіть такі монстри, як Драгоманівський, Київський, Харківський, Сковороди. Я рахую, що за роки своєї роботи я добився тримувати колектив на належному рівні. І це головна заслуга. Ми починали тоді, коли в нас навіть аспірантури не було, а закінчуємо. Сьогодні в нас є 5 навіть вчених спеціалізованих рад, в тому числі 3 докторських по захисту дисертацій. Тобто нормальний вуз, нормальна матеріальна база, нормально дивиться, з нами рахуються. Нового ректора педагогічного університету обиратимуть 8 листопада. Підготовчий етап завершився сьогодні так званими виборами виборців серед студентів. Все тому, що передбачені квоти. Науково-педагогічні, педагогічні та наукові працівники складатимуть 75% виборців, 15% – студенти та ще 10% – працівники різних підрозділів. Наприклад, адміністративній частині виділено там, допустимо, 29 місць виборщиків. От і проводилися збори, вони вибирали. Відповідним чином ми маємо вже сьогодні склад виборщиків практично від всіх, тільки от від студентів сьогодні завершено. 13 жовтня сплив час подачі заяв від кандидатів на посаду ректора. Серед вимог – науково-педагогічний стаж роботи у вищій школі не менше 10 років, наявність наукового ступеня і вченого звання. Зі слів Володимира Кравця, наскільки відомо, на посаду ректора один кандидат – проректор з наукової роботи та міжнародного співробітництва університету Богдан Буяк.